Мене звати Володимир Іваницький, я є один з координаторів напрямку координаційного центру по сприянню та допомозі бійцям АТО Калуччини. Дану громадську ініціативу ми започаткували якраз був намір десь в червень місяць, а вже конкретно організувалося, десь було липень місяць 2014 року. На даний час, за час діяльності, всі виклики, які були перед нашою армією, ми старалися почути, допомогти і реалізувати. По мірі того, як армія наша ставала на ноги, були різні виклики для нас і для волонтерських секрухів. Десь не вставало на перших порах розгрузок, так як ми їздили якраз по вишкільних центрах, возили їм передачі якраз форму додаткову, прості такі змінні футболочки на той час. Далі вже осінню вже були інші виклики, вже почалися більш-менш бойові дії такого іншого характеру. Почалися ми пошуки тепловізорів, оптики, мови нема харчування на той час, теж було актуально. Потім була така вже хвиля передзимова, це було потрібно нашим бійцям війти в зиму, бо теж наше Міністерство оборони не встигало розмістити замовлення і пошити. І ви розумієте, що бюрократична машина все-таки не така швидка, як волонтерські рухи. І ми, якби не було вчасно, вже десь 17 грудня, хотілося б швидше, місяць було підготовки, ми закупили досить великий був об'єм якраз такого бувшої зимової форми військової членів, називаємо так, Варшавського договору, це чеської форми. Ми їздили на склади в Чехію. Чому ми так робимо, що ми старнаш девіз простий від перших рук. Ми людські кошти, які і так вони досить такі невеликі, як ми вважаємо, треба просто оптимально, ефективно їх розподіляти. Дане приміщення, там де ми зараз знаходимося, це приміщення було штабу Євромайдан. Я теж був один з ініціаторів заснування того штабу, коли почався студентський цей Майдан наш. Ми ж зрозуміли, що це буде продовження. І ми зрозуміли, що, маючи досвід 2004 року, що буде потрібно, напевно, організовувати людей, і треба мати таку одиницю, де хто не може поїхати, напевно, жертвував би чимось там матеріально, грошовими якимись такими пожертвами, а інші, хто може, ми для них організовували якісь транспортні засоби, і маючи відповідне місце вже в Києві, ми туди якраз там ще переделегували своїх калушан, наших членів нашої громади. Для цього був зроблений цей штаб Євромайдану. Далі цей штаб, коли вже закінчились революційні події, я вважаю, що цей штаб працював досить успішно. І я так би ставлю таку статистичну дані, наприклад, 19 лютого, коли вже були такі досить такі події, ми знаємо, на накалені, епогей був того цього дійства на Майдані, то Калужський штаб спромігся відправити централізовано. Ми тоді зареєстрували було у нашому штабі в Києві 510 тільки калушан. Той час було, це приїхало тільки те, що ми знаємо. А що то їх отак, ми навіть без реєстрації в штабах, то може більше. Але 510 на той час Львів на той час реєстрував, 535. Наше було 510. Тобто, щоб ви розуміли, від правильної організації от така була ефективна робота. І на даний час ми не вважаємо, що армія вже в такому стані, як було того року. Там набагато вже краща ситуація. Наші зараз нові мобілізовані оцією хвилею четвертої бійці мають і канадську допомогу, мають вже пошиті форми замовлення Міністерства оборони. Але декотрі речі, які не передбачає статут бійця армії, ми, напевно, забезпечуємо. Це є, ми націлюємо зараз на технічні засоби, ми націлюємо на оптику, це є нічні прилади, прилади нічного бачення, просто біноклі, моноклі, біноклі, дальноміри такого класу, технічні засоби, це має на увазі, в залежності від тої підрозділу, куди наміщаємо, такий має бути і транспортний засіб. Тобто були останнім часом ми Вольксвагени Т4, вони такі трудяри наші були, машинки ми відігнали якраз 80-ту бригаду, зараз на 128-му бригаду буквально того тижня відігнули. Ми їх закупляємо за границею, сюди їх доставляємо, доводимо до відповідного технічного стану, що можна буде їх експлуатувати досить довгий час. Вдіваємо камуфляж і вони повністю готові для того виконання якихось там бойових задач. Джипи були реймомобілі. Це все робиться завдяки тільки тим благодійникам,
які на даний час, уже після нового року, вже більше знаходяться за межами країни. Наш, якби не було, наші громади трошки обнищали. Якби не було, нам трошки вже не морально, не хочеться навіть звертатися і апелювати до наших громад, бо ми розуміємо, що їх чекає зараз в зв'язку з повищенням тарифів, в зв'язку взагалі підняттям цін. І важко нам, але слава Богу, наші трудові мігранти, які знаходяться за границею, розуміючи, усвідомлюючи, що зараз тут робиться, відбувається, самі себе організували, і зараз набагато більші потоки тих грошових коштів і матеріальних допомоги, чим було, наприклад, до нового року. Я від себе можу сказати тільки одно, що боєць має переносити всі тяготи рішення воїнської служби. Я так по-російськи вибачаюся, мене там вчили колись при радянській армії. Розумієте? І я не бачу в моєму розумінні бійця, який б мені пожалівся про якісь тяготи. Може, йому там хотілося б домашньої ковбаски, може би хотілося щось печеного. Ну це не є труднощі. Це просто бажання, нормальні людські бажання людей, які далеко від дому, далеко від своєї родини і так далі. Оце їм хочеться. Але щоб хтось жалівся, я думаю, таким не місце взагалі там на передовій. Я думаю, там їх підмічають і їх просто десь, напевно, наміщають десь в тил далеко і так далі. Паніки, десь паніка, оці всі, як ви кажете, люди, які там щось понад на міру переживають. Не місце їм на передовій. Я, напевно, і мої друзі, і колеги волонтери, напевно, таких не зустрічали. Армія стає армією, за яку ми ще гордимося, ми її гордили за армію. Ми дійсно, а тим більше дівчатам, думаю, будете гордитися, що в нас така є прекрасна, чудова армія.